От ми, зокрема, ви згадали про питання Донбасу та Криму. В ефірах АТР, звісно, це зрозуміло і це видно, що АТР, він більш спрямований на кримську аудиторію і безпосередньо на деокупацію Криму. Але ми в своїй редакційній політиці, інформаційній політиці жодним чином не розділяємо питання Донбасу та Криму, бо це однаково окуповані території. І як ви побачили, у нас додзвонювачі з окупованого Донецьку був, з Керчі додзвонювачі були. Мені особисто вважається, що влада питання Донбасу та Криму розділяє. Чи вам так не здається, що це воно так і є? Ви знаєте, мені здається, що влада взагалі мало говорить про Крим. Я тут буду, до речі, от скажу вам так самокритично, що нам під час нашої команди, коли ми були при владі, так само часто задавали питання, чому, наприклад, в Мінську не обговорюється питання Криму. Дійсно, Мінські угоди стосувалися окупованого Донбасу, але не було такого засідання, де б Крим не звучав. Починаючи від гуманітарної групи, де я працювала, і ми, знаєте, там направляли на росіян десятки листів з пропозиціями того ж звільнення українців і кримських татар в обмін на тих росіян, які були засуджені в українських тюрмах. От я абсолютно відповідально хочу сказати, що ми включали в ці списки і кримських татар. Друге питання. Ми, наприклад, вимагали від ОБСЄ відкрити постійний спостережний пункт в Керчі, до речі, про Керч, для того, щоб, особливо після цього інциденту жахливого в Азовському морі, коли були затримані і обстріляні українські моряки і наші екіпажі, ми вимагали, щоб ОБСЄ відкрило там, так само, як на українській території, постійно діючий такий свій спостережний моніторинговий пункт, щоб висліджувати безпекову ситуацію на цьому півострові. Ви знаєте, не було так само жодного міжнародного виступу нашої команди, де би не згадувалися порушення прав людини в Криму. Кримські татари, політв'язні і українці так само. Ми пишаємося тим, що вдалося нам звільнити лідерів кримських татар, Умєрова і Чийгоза. Ми щасливі бачити на волі Володимира Балуха, одного з найсміливіших кримчан, який постраждав за український прапор. Власне, тут дуже важливо, щоб ми зможемо звільнити Крим, якщо ми будемо самі про нього щодня згадувати. Якщо Україна буде мовчати про Крим, це, слухайте, це... До речі... І от остання ремарка, дивіться, завтра в Радбезі ООН Нью-Йорку за ініціативою Російської Федерації відбудуться спеціальні слухання щодо невиконання Україною Мінських угод. Вибачте, будь ласка, та це Україна має бути активною на міжнародних майданчиках, і де наша ініціатива проведення спеціальних слухань в Радбезі ООН до річниці окупації Криму і Донбасу. Де наші слухання? Я хочу нагадати, що протягом попередньої каденції, попередньої влади, під час каденції президента Порошенка, ми щомісяця штурхали всі міжнародні організації, на всіх майданчиках кричали про Крим, сигналізуючи нашим партнерам, що ми не дамо вам забутися, ми не дамо заговорити. Що відбувається зараз? До Путіна вже на 9 травня Макрон збирається їхати на парад для того, щоб вести діалог. Розумієте, Україна своїм мовчанням, насправді, вона так само дає сигнал світу, що можна миритися, можна закривати очі на усі ці безчинства Путіна.